Христос Воскрес! Дорогі в Христі, браті і сестри, вітаю вас всіх сердечно цим нашим воскресним і паскальним вітанням. Бажаю цього великого праздника, який святкуємо, щоб він був завжди добрим і корисним у всіх відношеннях до життя людини. У чому полягає радість? Бо ми називаємо Пасху радісним і світлим праздником. Радість і світлість цього праздника полягають у тому, що Христос дає нам обнадійливу і велику обітницю життя вічного і подолання смерті. Він у своїй людській природі, бо був і є Боголюдиною, на Христі через свої страждання і смерть переміг гріх. І своїм воскресенням переміг смерть. Смерть як наслідок гріха. І тому в особі Христа Господа людська природа стала безсмертною, стала зціленою, стала первозданною. А питання може бути, а ми тут при чому? Христос не воскрес сам для себе. Христос воскрес, і ми всі можемо долучитися до Його воскресення. Так не те Син Чоловічий воплотився і прийшов на світ, щоб людині дати життя вічне, щоб людину звільнити від смерті і гріха і дарувати їй Царство Боже. Як людина долучається до цього великого діла воскресення? Воскресення Христове не означає автоматичне і безумовне втягування в той процес великий людини, ні, дорогі у Христі. Для того, щоб долучитися до великого діла воскресення, а значить і до Царства Небесного, людина повинна усвідомлено і вільно, бо має і розум, і волю, іншими словами, всім своїм єством бажати долучитися до спасительного діла Христа Господа Воскресення. А як людина долучається? Коли зрікається всього злого, коли відвертається від лукавого, коли приймає щирим серцем і розкаянним духом ту науку, ту проповідь Христову і ту справу воскресення Христового. І коли людина зрікається всякого зла, вона народжується з висоти. То й є народження з висоти, про яке говорив Ісус Христос. І перший раз людина стає новою тоді, коли хреститься. Тоді вона народжується з висоти. Тоді відрікається від усього лукавого і злого і обіцяє служити Христу. У житті, навіть потім, коли тисячекратно людина упадає в гріх, але розкаюється, знову духовно оновлюється. Це є умова прийняти Христа усвідомлено і вільно, і тим самим долучитися і до свого воскресення. Христос воскрес для всіх. І коли людина дозволяє у своїм серці керуватися Духом Божим, вже вона тоді, тут на землі навіть будучи, долучається певним чином до Царства Небесного, бо тоді царює і панує в душі і в серці такої людини сам Спаситель. Тому, дорогі в Христі, браті і сестри, воскресення Христове якраз і радісний, і світлий праздник для всіх нас, бо у ньому є запорука нашого воскресення. І тому я бажаю, щоб та світла, щира, невід'ємна радість праздника була з усіма вами. Для цього і ми повинні постаратися через великий труд
праці духовної над собою. І найпасха принесе мир і радість до ваших домівок, у ваші серця. Най Бог святий благословить воскреслий усіх нас, найбільше тих, які нуждаються і терплять дуже. Най Бог благословить усіх, хто розбудовує нашу державу і захищає її, і хто молиться за неї. Най Бог святий буде з усіма вами, воістину Христос воскрес!